Ну і до ситуації у Києві. Інспектувати разом. Місто буде залучати киян до перевірки доступу до укриттів. Про це в своїх соціальних мережах написав мер столиці Віталій Кличко. Каже, що інспекції проводитимуть у межах меморандуму, який Київська міська державна адміністрація підписала з групою громадського моніторингу ОЗОН. Саме ця група збирає від місцевих скарги на укриття і передає ці адреси владі. Ну а місто закликає небайдужих долучатись до ініціативи в ролі уповноважених з перевірок від громадськості. Для цього треба звернути на електронну пошту департаменту муніципальної безпеки КМДА. Зараз ви от власне можете бачити адресу на екрані.